Доброго вечора. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Резервісти 79-ї бригади відпрацьовують спуск з гвинтокрила. Ковектори переслідують жительку Миколаївщини. Рятувальники провели рейд щодо запобігання пожеж у побуті. Сьогодні, 22 жовтня, резервісти 79-ї окремої десантно-штурмової бригади відпрацьовували спуск з гвинтокрила за допомогою системи «Канат-1». Виконують безпарашютне десантування. Участь беруть 50 бійців. Попередньо вони пройшли навчання за допомогою системи «Адаптер» на макеті вертольоту та висотному тренажері. Детальніше про це дивіться у наступному випуску. Інформацію про власний похорон отримала жителька Миколаївщини як погрозу від колекторів. Жінку без її відома вказали поручителям у банку. В ситуації розбиралися Валентина Гурова та Ігор Чорний. Наталія Панашій говорить, дзвонити почали 2 тижні тому. Особисто у мене немає проблем з банками. Я знову вирішила, що це розшукують жителів нашого села, щоб надавати якусь про них інформацію. І всі ці номери поблокувала. Почав з ними розмовляти на «ти», писати на «ти», і потім викинув той чорний портрет в рамочки, що об'яснив, що похорони в мене відбуються 18 жовтня о 10-й годині в сільському клубі, то я тоді забила, звичайно, тривогу. Жінку, яка, за словами колектора, брала кредит, Наталія Панашій знає. Зателефонувала, дійсно, в жінки є кредит, який брала вона на лікування сина. Я спитала, хто у вас поручитель? Вона каже, ми брали його без поручителя в Альфа-банки. Дуже давно, але можливості платити немає. Разом із Наталією Панашій їдемо до власниці кредиту, аби дізнатись, що вона також отримує погрози. Втім, вдома господарки не було. На телефоні дзвінки жінка не відповідає. Наталія Панашій говорить, поліцію не викликала, приїхали самі. Вони відпрацьовують мою сторінку у Фейсбук і приїхали особисто до мене додому вже в 22:03. От наш патрульний наряд Вітовського відділення поліції. Приїхали, і після їхнього візиту я зрозуміла, що відпрацювання моєго, так би сказати, посту в інтернеті вряд чи буде таким належним чином. Тому що, а де ми будемо шукати? А беріть паспорт і їдьте самі, і докажіть, що ви не поручитель. Законодавством передбачено захист громадян у випадку подібних погроз. Це стаття 355 Кримінального кодексу України – примушування до виконання цивільно-правових зобов'язань, говорить адвокат Андрій Толпекін. Якщо ви уклали кредитний договір, або ну, хтось із ваших близьких чи знайомих уклав, тому що колектори діють так, що вони звертаються до близьких, до родичів, які взагалі ніякого відношення не мають до тих кредитних відносин, які були, відповідно, хтось з ваших близьких взяв кредит, а дзвонять іменно і близьким, і родичу, і на роботу, і так далі. Для цього ви повинні знати, що ви звертаєтесь до поліції і притягаєте цих осіб до кримінальної відповідальності. Будь-який спір щодо невиплат кредитів чи позик в Україні має право вирішувати тільки суд. Приходить іменно до громадянина щодо боргу, має право єдина державна установа, це державна виконавча служба, яка на підставі рішення суду може здійснювати будь-які примусові дії і то у відповідності закону про виконавче провадження. Будь-які другі особи не мають права, не приходять, не витребують якихось боргових зобов'язань, тому що це все переслідується по кримінальному кодексу, стаття 355 Кримінального кодексу. Ми зателефонували за номером, з якого Наталії Панашій надходили погрози. Відповів чоловік на ім'я Віталій. Ми не кредиторами там гроші не видаємо, ми просто іщемо людей, виводимо їх на связь, заставляємо платити. Якщо не відказують, ми під'їжджаємо, общаємося, доводимо до ума. Це тільки перший такий етап, розумієте? Значить, якщо так вирішили, значить це перший етап. Другий етап там буде вже чуть-чуть по-другому. Там будемо зустрічатися лично. Там, я там думаю, будемо общатися вже нормально, як-то вже предметно. Та я насрала всі статті. Ну, о чому ви говорите? Яка стаття? Що ви, блін, мілите? О чому, блядь? Чи відкрите кримінальне провадження за статтею 355 Кримінального кодексу України? Скільки громадян з Миколаївщини протягом року звернулись до правоохоронних органів щодо діяльності колекторів? Ці питання ми надіслали в інформаційному запиті до Національної поліції. Про відповіді повідомимо згодом. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.
початку року на Миколаївщині зареєстровано 2372 пожежі. З них 816 – у житлі. Тому сьогодні миколаївські рятувальники нагадали жителям Інгульського та Корабельного районів міста, як запобігти пожежам у побуті. Не залишайте газові прилади без нагляду над газовою плитою. Не сушіть білизну. Не сушите білизну над газовою плитою. Не сушите? Ні. Газову плиту не лишайте без нагляду. Наприклад, там греється, не ставляйте. Ні. Грубки, каміни, печі та котли. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли господарям осель про необхідність перевірки справності опалювальних приладів до сезону холодів. Гарячі коли нагрівається, правильно? От гарячі воді, то щоб хоча б полметра, щоб тут було. Хорошо? Діма, смотри, за цю розетку взагалі треба присмотрити, хорошо? По можливості взагалі її не використовувати. На плиті нічого не оставляти, щоб нічого не горіло, коли ви пішли в магазин, наприклад, а ось десь горить. Где-то далеко в магазине, не напротив? Ну, я понял. Ну, смотрите, приглядывайте за ним. Не греться, за счет вот этой вот плиты не греться. Да, Боже, не оставляйте, и туда, чтобы было тепло, вы туда не оставляйте, хорошо? Не. Допомагав рятувальникам соціальні працівники районів. Переважна кількість проінформованих люди похилого віку. Довели до уваги громадян основні вимоги щодо належного протипожежного стану в домівках. Розповіли їм про всі правила протипожежної безпеки. Усього відвідали 27 домівок. Розповіли їм про правила використання пічного опалення, електронагрівальних приладів, заборону куріння у ліжку. Роздали научну агітацію листівки із зазначеним номером служби порятунку 101. Рятувальники та соціальні працівники проінформували 56 людей. Миколаївський зоопарк сьогодні поповнився самцем сніжного барсу на ім'я Тіксі. Тварині 2 роки. Тіксі привезли з французького зоологічного та ботанічного парку Мюлхаус. Барса передали за рішенням координаторки Емми Нігрен в рамках міжнародної програми розведення сніжних барсів у Європі. В Миколаївському зоопарку є доросла самка. Співробітники зоопарку сподіваються на створення сніжними барсами потомства. Тіксі вже помістили до вольєру. Про це повідомляється на офіційному сайті Миколаївського зоопарку. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Гарного вам вечора!